Перші рідкісні квіти нарцису вузьколистого у Кірівській долині поблизу Хуста у цьому році з'явилися, як зазвичай, наприкінці квітня. Працівники унікального ботанічного об'єкту Карпатського біосферного заповідника так і прогнозували, що в березні, коли долина квітла первоцвітами. Територія заповідника складає 256 гектарів. Коли весна вступає в свої права, починають квісти в нас такі є квітки, як первоцвіт весняний і шафран гейфеля. Після цього починає виходити сам процес вегетації, виходити нарцис вузьколистий. І до кінця квітня, так як зараз в 20-х числах, 22-го, 25-го, починається вже він розпускатися. І красиво в нас практично на першотерневі свята. Однак пік цвітіння нарцисів через погіршення погодних умов припав не на перші числа травня, а на майже середину місяця. Погода чуть-чуть помінялася, дощ купав і захолодало. І він чуть-чуть маленько його приріст приостановився. Ну, це для нарциса дуже добре, бо він любить вологість. Ми кожен рік робимо по одному, може, і два такі гідроспоруди, які у нас знаходяться по території, якими ми піднімаємо рівень води, щоб земля була більш волога. Наразі у долині масове цвітіння і триватиме воно практично до 15 травня. Щоб побачити місцину, на якій охороняється один із останніх в Європі рівнинних осередків нарцису вузьколистого, люди приїздять звідусіль. Щороку кількість туристів сягає до 15 тисяч. Цього року, як і раніше, переважно милуються квіткою, котра зникає, європейці. Проте й українців тут теж немало. Дуже задоволені, хоча б навіть тим, що погода тут супер. Все-таки сонячне Закарпаття, це і сонячне Закарпаття, бо в нас холодно, дощ і вітер, а насправді дуже гарно і дуже би хотіли, щоб це зберігалося і щоб це було для наших нащадків, бо направду дуже гарно. Єдине, що не все ще розквітло, я думаю, що тут, коли воно все цвіте, я собі уявляю, наскільки воно прекрасно. І знайомі, і самі читали в інтернеті, інформації так багато, принаймні. Попередньо знали про це, але вперше в цьому місці. Хоча і на Закарпатті бували, і відпочивали, але перший раз тут. Нічого, нормально вже було тут 10 років тому. Ну, правда, нарциси зменшилися, тоді було більше. А от пан Юрій зі Львова привіз на Закарпаття цілу групу туристів – учнів фізико-математичного ліцею. Чоловік – вчитель історії, сам провів для них екскурсію по заповіднику. Розповів дітям чимало цікавого. Легенди, чоловіча квітка, яка заворожує практично чоловіків. Про монголо-татарську народну республіку розказали, які спробували створити, подарили їм подушечки з цих квітів. Пропала монголо-татарська народна республіка. От, так що не знаю, можливо, на схід треба трошки нарвати. Відправимо в Луганську і Донецьку народну республіку подушечки такі. Хлопцям буде легше. Посилена увага призводить і до зменшення чисельності рослин унаслідок зривання квітів чи їхнього витоптування. Власне, є ще безліч інших причин, що сприяють зникненню рідкісних нарцисів. 49-50 гривень у нас штраф. Ну, таких порушників у нас не дуже є по території. Діти продають, вони продають десь, рвуть на городах у себе, рвуть десь так, у таких місцях, що ми не можемо сконтролювати. Ми стараємося, щоб не допускати витоптування, але дивіться, робочий час у нас із 8 ранку до 8 вечора, до 20:00. Ну, а світовий день у нас до 10 години, так що можуть і вечором заїхати люди і десь чуть-чуть пошкодити. Да. Від нас самих залежить, чи побачать наші нащадки це унікальне явище. Тож заради майбутнього бережімо природу і те, що залишено в спадок.